маршрут є, автобусів немає. Мешканці Чукалівки скаржаться, що не мають нормального сполучення з Івано-Франківськом. До села курсує лише 47-ма маршрутка. Всього передбачено 5 автобусів. Проте дочекатися їх справа нелегка, особливо у вечірній час. Маршрут часто з'їжджає, особливо там свята, особливо вихідні. Ну, вихідні – це нереальна проблема. Раніше були питання стосовно того, що не відображаються маршрутки на GPS-навігації. Вчора, по 6 година, півгодини простоявши на зупинці, один автобус з 5, і то десь у себе вдома маячить на GPS-навігації. Стільки це можна тривати. Щоб вирішити проблему, в управлінні транспорту ініціювали зустріч мешканців із перевізником. Той виправдовується – маршрут нерентабельний. 60% пасажирів – пільговики. Доки вони не почнуть платити, нічого не зміниться. І транспорт буде їздити залежно від кількості зароблених коштів. Можна їхати до визначеної години без проблем. Коли рентабельність кола, за який водій рахує, там, скажімо, десь порядка 80-90 гривень, треба на солярку, да, на одне коло. А він їде за це коло, збирає 20-30 гривень, людей заплатило, а весь автобус повний. Ну, ми ж так теж розуміємо, сім'ї ніхто буде нести, в дитини не буде своє забирати гроші, щоб віднести, щоб той пожив поїхав далі. Він просто зупиниться. Не будемо ми їхати, буде хтось інший їхати без проблем. Хтось має дуже велике бажання цей маршрут зараз взяти на обслуговування, будь ласка, нехай обслуговує. У профільному департаменті перевізника за порушення графіку обіцяють оштрафувати на 850 гривень. Загалом на 47-й маршрут вже склали більше 5 актів. Тим не менш, сподіваються знайти компромісний і для перевізника, і для пасажирів варіант, щоб, бодай, у пікові години з Чукалівкою було хороше сполучення. Будемо працювати над тим, щоб забезпечити гарантований доїзд пасажирів саме в цей післяробочий час. Такий варіант можемо розглядати як вихід з ситуації і як компроміс. Як ви вважаєте? Можемо. Це важливо, тому що ви отримуєте послуги, надають послуги. Ми посередник, який повинен контролювати. Одна сторона була задоволена, інша сторона повинна виконувати свої зобов'язання. Окрім 47-го, проблемним є 46-й маршрут. Обидва складні через недостатню кількість пасажирів. Однак посадовці кажуть, це не виправдання для перевізника. Адже подаючись на конкурс, він мав би прораховувати рентабельність маршруту. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.